Українські народні пісні з елементами джазу, блюзу, фанку. В Києві відбулася нова музична моновиставка співачки Олі Полякової під назвою «Моє коріння», присвячена історичній та культурній спадщині України. Артистка показала глядачу своєрідну подорож музичними стежками нашої батьківщини. Як все відбувалося, розкаже Олена Логінова. Улюблені українські пісні, що торкаються душі. У виконанні Олі Полякової. Ой, дівчино, чи підеш ти гуляти? Під час сьогоднішнього концерту жодної пісні з власного репертуару, виключно українські народні, під супровід живого оркестру. Як каже сама співачка, моновистава «Моє коріння» створена задля популяризації української культурної та історичної спадщини. Передати в різних жанрах, в сучасній обробці, ту саму нашу сьогоденню, нашу українську душу і наші традиції. У нас виникла ідея зробити спектакль жінки, яка проходить трансформацію на сцені через пісні, тому що в всіх цих українських піснях в них закладений сюжет. Вони всі про життя, про те, як дівчина зустрічається, про розлучення, розставання. Автори вистави ведуть глядача музичними стежками України. Географія надзвичайно широка – від Карпат до східних степів. Родзинка музичної вистави – особлива інтерпретація кожної пісні. Музиканти додали до мелодій елементи блюзу, джазу, фанку. Будемо дивувати звучанням українських народних пісень, бо, знаєте, варіацій аранжувань вже було стільки за там останні 100 років, що здається, що нічого нового придумати не можна, але мені здається, нам здається, що ми знайшли якийсь ключик до багатьох пісень новий. Яка вона? Співачка розповідає, її творчість із початком повномасштабної агресії Росії докорінно змінилася. Зокрема, всі свої пісні артистка нині виконує виключно українською. Нам треба самоідентифікуватися, розуміти, хто ми, не цуратися цього і знати дуже добре, хто ми такі і завдяки чому ми саме такі, завдяки чому ми не схожі на наших сусідів, саме тому, що в нас таке коріння. Глядачі, що прийшли переглянути моновиставу «Моє коріння», кажуть, українських пісень в умовах війни хочеться чути більше. Коли була маленькою, приїжджала до бабусі, ми постійно там за столом співали, бабуся вчила от народних саме. І тому для мене українська пісня, вона назавжди в моєму серці. А послухати її в якійсь новій інтерпретації – це взагалі супер. Я вважаю, знаєте, такий ковток свіжого повітря. Дякуємо нашим Збройним силам і нашим хлопцям і дівчатам, що ми маємо змогу відвідувати такі заходи. Олена Логінова, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.